Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. До Харкова приїхала комісія з Києва, аби дізнатися, скільки ж насправді в регіоні місць для пацієнтів з коронавірусом. Колишній заступник Айни Тимчук підтримав її звільнення з посади голови області. Темпи вакцинації на Харківщині залишаються повільними. Область серед аутсайдерів в Україні. Верховна Рада призначила вибори Харківського міського голови на 31 жовтня. Рішення прийняли депутати на сьогоднішньому позачерговому засіданні. Юлія Світлична прокоментувала цю новину на своїй сторінці у Фейсбук. Верховна Рада призначила вибори Харківського міського голови на 31 жовтня. Всім бажаючим руліть і рішать, затягуючи вибори, палкий привіт. Вирішувати, кому бути законно обраним мером міста, можуть тільки харків'яни і тільки вони. Народна депутатка України Юлія Світлична. Маніпуляції Харківської облдержадміністрації з показниками кількості вільних місць у лікарнях для пацієнтів з коронавірусом стали очевидними минулого тижня. На недостовірність інформації, яку подавала до Міністерства охорони здоров'я команда нинішньої губернаторки Айни Тимчук, вказали волонтери та депутати обласної ради. У документах йшлося про велику кількість вільних ліжок, про те, як хворих нема куди розміщувати вже тиждень. Аби розібратися в ситуації, до Харкова сьогодні приїхала комісія міністерства. К нам приїхав ревізор. Комісія МОЗ почала працювати на Харківщині сьогодні. Про недостовірність даних, які надаються до центру, почав говорити депутат обласної ради Володимир Скоробогач ще у п'ятницю. Вот смотрите, перед вами таблица, дані для которой наш харківський ДОС передає в МОЗ. Здесь написано, що у нас кислородні койки загружені тільки на 39%. То есть почти 2/3 коечного фонду з кислородом свободні. Серйозно? Правда? Йдемо далі. Уровень госпитализации у нас всего 61 на 100 тысяч населения. Для примера, у Киева этот показатель почти в два раза выше, то есть вообще ничего серьезного. Только вот тестирование на уровне 1255 тестов на 100 тысяч населения, в противовес столице, где эта цифра равна 3167, говорит о том, что выявление новых случаев искусственно занижается. Також про критичну ситуацію у лікарнях написав відомий лікар Володимир Корсунов. Мовчати сил немає, тож пишу. Об'єднам ковіда замовлю словечко. Бідний він тому, що на нього в Харкові знов всі можновладці поклали. Попри те, що ковід лізе з всіх щілин. Лікарні завантажені вщент, кисневих місць майже не лишилося. Реанімації повні повуха, і хворі на інвазивній вентиляції знов лежать, де є бодай хоч поточний кисень. Любий профільний департамент, депутати, які відмовилися фінансувати ранню діагностику онкологічних захворювань, віцегубернатори та губернатори. Ще влітку ви били себе в груди, що за 2 місяці побудуєте в окіл нову реанімацію та проведете кисень по всіх відділеннях. Агов, де ж воно? Наче вже березень, а віз стоїть на обіцянках та без коліс. Днями у Харкові побувала заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микичак, яка зазначила, що дійсно дані про кількість ліжок не відповідають дійсності. Я вважаю, що кожна цифра в статистиці є на совісті того, хто її подавав. Наскільки я сьогодні, розбираючись з таблицями, зрозуміла, що певні цифри були певними людьми минулого року, десь надані дещо завищені. І тому, відповідно, на цифрі написано 700 ліжок в залізниці, а насправді їх є реально живих, працюючих там 250. Сьогодні ж представники МОЗу приїхали перевіряти, що насправді відбувається у харківських лікарнях. За нашу інформацію, працівники міністерства відвідали 2 залізничні лікарні, а також Чорнобильську та обласну. До ЗМІ не виходили. Як стало відомо вечірнім новинам, йдеться все-таки про перевірку наявності койко-місць та кисневих точок в регіоні. Також відомо, що в одній з лікарень, яка приймає ковід-хворих, мають додати 60 ліжок, проте без кисневих точок, а лише з концентраторами. Нагадаємо, що вже більш ніж півроку в Харкові не можуть організувати роботу в медичних закладах. Лікарні на залізничному транспорті номер 1 та 2 мають приймати хворих на COVID-19. За цим повинна слідкувати обласна та міська влада. Днями про це також повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микичак під час візиту до Харкова.
Лікарні залізничні фінансуються вже на подолання ковіду Національною службою здоров'я України. Тобто про відкриття їх говорити сьогодні майбутнє просто нема сенсу, бо вони мають бути вже відкриті. Тому Укрзалізниця під неухильним контролем місцевої влади, тому що вони на території міста Харкова, має спільно зробити цю роботу. Тобто навіть після наказів та рекомендацій з Міністерства охорони здоров'я обласна влада не займається облаштуванням лікарень всіма необхідними умовами для лікування хворих на ковід. Є рішення урядове, рекомендація урядова про те, що і це не сьогоднішнє, а ще від літа була субвенція державна, що не менше 80% ліжкового фонду передбачено на ковід, тобто так званих ковідних стаціонарів має бути забезпечено кисневими магістралями, і не менше 30% ми орієнтуємо департаменти, обласні адміністрації, не менше 30% усього фонду ліжкового області, зокрема Харківської, також були забезпечені кисневими магістралями. При такій складній ситуації керівництво регіону варто поставити питання лікування людей на перше місце в пріоритетах роботи. Натомість, коли Харківщина лідирує за кількістю хворих на ковід за добу, губернатор висаджує дерева під стінами обласної адміністрації. Чи на часі це? Поставити це питання, як завжди, не вдається особисто губернаторці, бо до ЗМІ вона традиційно на коментарі не виходить. Тож, як пройшов моніторинг в лікарнях і чи співпадають ті дані, які подає обласна влада до центру, і те, що є насправді, поки що невідомо. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини. У Харкові колишній заступник Айни Тимчук підтримав її звільнення з посади голови області. Електронна петиція з пропозицією відправити у відставку голову Харківської обласної державної адміністрації Айну Тимчук з'явилася на сайті президента 22 березня. Станом на 18 годину 30 березня петицію до Володимира Зеленського підписали 642 особи із 25 тисяч необхідних для розгляду звернення. Серед підписантів під номером 13 значиться Руслан Тихонченко, колишній заступник Тимчук, якого вона звільнила у березні 2021 року. Харківська область за добу знов повторила антирекорд. У регіоні померло 19 людей від коронавірусу. Спалахи хвороби зафіксовані у 5 районах. Харківщина практично щодня серед регіонів лідерів за рівнем захворюваності коронавірусом. Регіон стрімко наближається до червоної зони. У той же час темпи вакцинації на Харківщині залишаються повільними. Область за кількістю щеплень серед аутсайдерів в Україні. Детальніше далі. Це інфографіка стосовно ситуації з вакцинацією в Україні. Наразі серед лідерів Київ. У столиці від коронавірусу вже прищепилося понад 15,5 тисяч чоловік. У Харківській області ситуація геть інша. Наразі у регіоні вакцинувалося понад удвічі менше людей. Хоча, приміром, у сусідній Дніпропетровщині кількість вакцинованих майже така, як і у столиці. Це один з пунктів вакцинації у Харкові – 24-та міська поліклініка. Перед вакцинацією пацієнта обстежує лікар. І у разі відсутності протипоказань робиться щеплення. На сьогодні тут вакцинували 100 людей. Це мед та соцпрацівники, маломобільні пацієнти. Заступник головного лікаря Ірина Веденська зробила щеплення минулого тижня. Тому що я працюю по наданню первинної медичної допомоги, також спілкуюся з хворими на ковід та вважаю, що так потрібно. А чи були якісь у вас реакції, як ви перенесли? Які реакції? Ну, слабкість, мабуть, першу добу. Та все, більш не було. На сьогодні щеплення в Україні проводиться індійською вакциною Covishield. Втім, днями Індія призупинила експорт вакцини через збільшення внутрішнього попиту. Наразі в Україну завезли китайську вакцину, тож подальше щеплення проводитимуть нею. У тому числі тим, кому не вистачить індійської вакцини, повторно щепитимуть китайською. Если говорить о том, что обсуждается учеными, экспертами, то, в общем-то, они говорят о том, что, ну да, можно комбинировать вакцины, тем более, если они однонаправленного такого действия, технологически, скажем так, произведены одинаково. Згідно досліджень, інтервал у понад місяць дає більшу ефективність при повторному вакцинуванні. Загалом же, чим більше людей зробить щеплення, тим більша вірогідність, що пандемія піде на спад, говорить медик. Ми знаємо точно, що чим більше буде вакциновано людей, чим більше буде людей, у яких є імунітет, тим менше буде поле для розпространення вірусів і тим менше вірогідність мутацій.
Харків'яни стосовно вакцинації дотримуються різної думки. Чимало побоюються робити щеплення. Ні, тому... А чому розкажіть? Ну, тому що говорять, що туди плохає. Обов'язково. А розкажіть, чому? Щоб захиститися від корони. Ну, поки немає необхідності. А що? Ну, не знаю, не довіряю. Я взагалі так. У меня племянница работает инфекционистом уже много лет, все. И она вакцинировалась, чувствует себя нормально, и она за то, чтобы вакцинировались. Я не буду вакцины делать, вот мое мнение таково. Не все-таки не будете, да? А почему? Ну не знаю, как-то стрёмненько чего-то. Именно от короны не хочу. Можливо, бажаючих прищепитися було б значно більше, якби в області проводилась системна інформаційна робота, а приклад подавали б самі чиновники. Але харківські можновладці привселюдно бажання щепитися поки не виявили. Навіть після демонстративної вакцинації президента, зокрема в команді нинішньої губернаторки Айни Тимчук, жоден чиновник за його прикладом не послідував. Можливо, саме це стало причиною недовіру людей до щеплень. Марина Іванова, Дмитро Шатало, вечірні новини. У Харкові в дитячій інфекційній лікарні померла дитина, госпіталізована з підозрою на коронавірус. Восьмимісячну дівчинку привезли до стаціонару вчора. Відомо, що немовля народилося зі спинально-м'язовою атрофією, яка, за словами лікарів, могла стати причиною виникнення двосторонньої пневмонії. Лікарі боролися за життя дівчинки, однак, незважаючи на зусилля, сьогодні о 6 ранку вона померла. Вже по обіді стали відомими результати досліджень. Коронавірусу в дитини не було, повідомили журналістам вечірніх новин у лікарні. Дивіться далі у вечірніх новинах. Депутати міськради складають перелік будинків, що потребують ремонту. У Харкові презентували книгу-посібник з надання паліативної допомоги. Харків'яни вимагають навести лад з водними артеріями міста. Харків'яни все частіше звертаються до влади з вимогою відремонтувати під'їзди та вирішити житлово-комунальні питання. Таких об'єктів у місті сотні. На засіданні профільної комісії депутати обговорили ці питання з представниками відповідних департаментів. Деталі – далі. Мешканці будинку по вулиці Плитковій скаржаться на аварійний стан даху. Особливо страждають жителі останнього поверху. Під час дощу чи снігу стеля постійно протікає, кажуть люди. Впродовж 4 років вони звертаються до міськради із проханням відремонтувати покрівлю, але все марно. Та таких під'їздів по Харкову сотні, говорить депутат Харківської міськради Дмитро Булах. Сьогодні члени комісії з питань житлово-комунального господарства обговорили цю проблему. Люди часто звертаються, і їх от там декілька таких випадків вже в мене там до десятка, коли люди декілька років звертаються і немає знову в планах робити, навіть, я так розумію, що немає в розгляді цих питань. Я не розумію, як формуються ці списки. І тому, власне, сьогодні на комісії одна з рекомендацій, яка прийняла комісія, це публікація цих списків, планів на майбутній рік. Ну, звісно, це не такий список, який фіксований, що він може змінюватися, але тим не менше, щоб люди бачили, чи є вони в планах робіт на майбутній рік, чи немає. Обговорили на комісії питання стосовно створення умов для безперешкодного доступу людей з інвалідністю до житлових будинків. Те, що було запропоновано на комісії, це виробити певний системний підход до цього питання, щоб була нормальна взаємодія громадських профільних організацій, була нормальна взаємодія міста там в обличчі там департаментів, комунальних підприємств, депутатського корпусу, адміністрації, для того, щоб ці питання могли рухатися швидше. Світлана Сухомлин, Євгеній Карпенко, вечірні новини. У Харкові судитимуть посадовців міськради, які присвоювали гроші громади. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно директора одного з департаментів міської ради та його заступника, а також ще 2 фігурантів справи за фактом заволодіння майном та службового підроблення. Протягом 2019 року директор департаменту міськради та інший громадянин узгоджували різницю між фактичною та завищеною вартістю використаних будівельних матеріалів. Так, підрядник вносив завідомо неправдиві відомості
відомості щодо вартості обладнання та використаних матеріалів до кошторисної документації. Заступник директора департаменту міськради підписував ці документи. Таким чином, ділки присвоїли 200 тисяч гривень з бюджету Харкова. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Допомагати просто. У Харкові презентували книгу «Посібник» з надання паліативної допомоги. Автори видання говорять, досить часто рідні невиліковних хворих залишаються один на один з бідою та приймають удар на себе. Допомогти таким людям – задача нового видання. Детальніше далі. Близько 100 сторінок, ілюстрацій і біля 20 статей від відомих авторів. Видання, кажуть ініціатори його створення, намагання привернути увагу до проблеми надання паліативної допомоги в Україні. Адже у державі нині побутує думка, що паліативна допомога – це лише знеболювальні і медсестра. У той же час, говорять ініціатори видання книги, завдання паліативної допомоги – покращення якості життя пацієнта. Один з авторів, відомий харківський інфекціоніст Володимир Корсунов, підіймає проблему лікування коронавіруса у Харкові. Владимир Анатольевич Корсунов, который писал статью по COVID-19 в условиях пандемии, какие правильно осуществлять телодвижение в случае установки диагноза, худо-бедно расписанный лист, потому что он не расписан ни державой, ни где, и пациенты сейчас, по крайней мере, предоставлены в большей части сами себе. И все это, и госпитализация, и пульсоксиметры ищутся сами. Своїми путями, путем поиском знакомих і так далі. На даний момент в Харкові, якщо і є кислородні точки, то їх кілька, і попасть туди пересічному громадянину крайне складно. Наразі, за словами авторів книги, ані державні, ані місцеві програми не забезпечують паліативних хворих усім необхідним. Тож у цьому питанні на допомогу приходять недержавні ініціативи. Зокрема, у Харкові волонтери відшивають і безкоштовно розповсюджують необхідні пристосування з догляду за паліативними хворими. Один з ініціаторів створення книги та один з її авторів, депутат Харківської міської ради від блоку «Світличний разом» Олександр Абрамов, не з розповідей знає про паліативну допомогу. Адже у складі громадської фундації «Схід-Захід» не перший рік опікується цим питанням. Олександр Абрамов говорить, вважає за свій обов'язок допомогти донести до пацієнтів та їх рідних необхідну інформацію, зокрема про волонтерську допомогу. Цьому присвячена його стаття у книзі. Вона про те, що допомога дуже близько. Дуже близько, не так далеко, як вона здається, і не так безнадійна ситуація. Тобто в будь-якому місті України з 14-го року, слава Богу, з'явилися дуже багато волонтерських організацій, які опікуються від фронту, від допомоги фронту, закінчуючи медичними та іншими допомогами для українців. Тому не треба залишатися наодинці з такими важкими та великими проблемами. Автори книги мають намір видати новий посібник з допомоги паліативним хворим, який міститиме інформацію з догляду за дітьми. За задумом авторів, книга має побачити світ протягом кількох найближчих місяців. Ірина Драгосова, Макс Артамонов, вечірні новини. Очистити харківські річки. Петиція з такою вимогою з'явилася на сайті Харківської міськради. Екологи стверджують, водні артерії міста дійсно в занепаді. І до цього їх довели як роки недбальства, так і природні фактори. В чому проблема, розбирались наші журналісти. Річки перетворені на смітники, куди потрапляє непотріб з підприємств та стоки каналізації, а береги – захаращені відходами. Якщо у середмісті за станом річок комунальники більш-менш стежать, то на околицях ситуація жахлива. Подеколи воду спускають, місця прибирають. Екологи кажуть, одна справа – розчистити від сміття, інша – від мулу та піску, що накопичився в річках. Це робиться раз п'ять років, це нормально. Така думка, що ми можемо розчистити днище річок, убрати мул, убрати пісок. На жаль, це тимчасове, може дати тільки тимчасовий ефект. І нічого кращого, нічого не приведе. 100% це буде зашкоджуватися екосистемі, тому що коли йде роботи з розчищення, то винімається багато піску, мулу, і та екосистема, яка була хоч як-то збалансована, вона руйнується, і там і риба, і все земноводні, вони там не можуть жити в цій середі. І це наносить шкоди саме в цьому місці, де приходить розчищення.
У харківських річок є особливість – їх стримують водойми, кажуть екологи. У минулому столітті у місті побудували декілька шлюзів задля створення сховищ для відпочинку, що почало стримувати природну течію в річках. Як приклад – Гончарівська гребля на річці Лопань. Стоїмо біля Гончарівської греблі, яка підпирає воду, і вода в центрі Харкова, ну, великий її обсяг, постійно стоїть. Я не розумію, на що це потрібно місту. Зараз із зміною клімату, із різними іншими процесами, вода в центрі міста почала цвісти набагато частіше і інтенсивніше, ніж було раніше. Вона, в принципі, цвіла завжди. Таке було. Ну, цвітіння води. В ній з'являються синьо-зелені водорості, які виділяють у воду токсини, і вода стає, ну, фактично непридатною для існування багатьох водних організмів. І, до речі, ця вода у людини може викликати онкозахворювання. На жаль, кількість води у річках, ми не можемо на них впливати, тому що вони сильно зарегульовані, вони мають декілька водосховищ, які стримують сток води. І завдяки тому, що зараз клімат змінюється, випаровування перевищує над опадами, і ми бачимо те, що води становиться деменше, вода цвіте. І це проблема, яку ми спостерігаємо кожен рік влітку. Вода замулюється, тому що в річці немає течії, і все, що збирається у воді, осідає на дно. Отже, як дієвий засіб природного очищення, треба спустити греблю, вважає еколог. Кілька років тому це було зроблено. Два тижні гребля була піднята, з'явилася одразу річка. Ну, вона набагато менше була, ніж ми бачимо зараз. Її дійсно можна було перейти по коліна у воді, але це була течія. Вода аерувалася, насичувалася киснем. Не було цього смороду. На річці одразу з'явилися крічки, поганки. Це птахи, які живляться рибою. Тобто, в принципі, риба у нас в річці є. Ну і, як на мене, є відеозаписи, естетичний вигляд річки став кращий. Проблема забезпечення водою найближчими роками буде лише загострюватися, вважають фахівці. Тож до використання цього цінного ресурсу треба ставитися бережливо. Те, що може зробити влада на місцевому рівні – переглянути стан гідротехнічних споруд, а також нарешті почати оновлювати міські комунікації. В першу чергу потрібно вкладувати гроші у ремонт комунікацій нашого міста, тому що дуже багато води уходить по дорозі, вона перетікає у землю. І це великі гроші, ми витіряємо як у місті. Тобто ремонт наших водогідних мереж – це першочергове, куди ми можемо вкласти наші зусилля для того, щоб покращити стан з водою у місті. Втім, такої планомірної роботи у місті немає. Станом річок ніхто не переймається. Хіба що за прибирання подекуди беруться місцеві активісти. Річками треба обійматися. Ну, знов таки, треба спочатку зрозуміти, в якому вигляді ми хочемо бачити оці водойми. Якщо ми хочемо бачити у вигляді водосховища, потрібні пояснення, чому. За 30 років, що ми питали у міськради, чому в центрі Харкова є водосховище, жодного разу ми зрозумілої відповіді не почули. Перейнятися станом річок, навести лад та створити зелені зони відпочинку на їх берегах не так вже й дорого, вважають екологи. Спустити греблю взагалі ніяких капіталовкладень не потребує. Далі з'являється смуга землі нової, стосовно якої там, ну, треба подумати, що з нею робити. Можливо, десь і берег підсипати, щоб він був вищий, щоб по ньому можна було пройтися. Десь лишити очерет, де будуть жити птахи. Великих грошей на це не потрібно. Ну, просто що цим ніхто, в принципі, не займається. Тим часом міська влада опікується іншим. Замість берегти ті природні ресурси, що вже є, місто оголосило тендер на будівництво чергового нового фонтану. Він має розташуватися на проспекті Гагаріна. Вартість конструкції – 6 мільйонів гривень. Оксана Кириченко, Дмитро Шаталов. Вечірні новини.
Такими були основні події цього дня. І до погоди. Завтра в нашому регіоні сонячно, без опадів. Максимальна денна температура 12 градусів тепла, вночі 3. Також з позначкою плюс. Це були вечірні новини. Завтра о цій же годині ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. А я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі.